Кому довіряти виборцю? Ляшку і радикальній партії. І мене дивує, от ми кажемо, що хочемо жити в новій країні, а подивіться, за кого голосуємо. За Порошенка, за Тимошенко. Люди, які 20 років при владі, люди, які знищили цю країну, люди, для яких офшори ближче, ніж українські інтереси, і ми за них продовжуємо голосувати. Або за гроші. А потім розказуємо, кого ж жаба дави, що Ляшко якийсь там виграш виграв. А сам пішов за 300 гривень, продав голос. А потім питає, чого Ляшко поганий, чого Порошенко поганий, чого Тимошенко погана. А кого ви за гроші так можете? Так збиратель плохой? Звісно. Той, хто бере гроші, да. Той, хто бере гроші. Він ж не від хорошої житті. Немає значення. Так хорошої житті не буде, якщо продаєш голос на виборах. Це замкнуте коло. Ти продаєш голос на виборах. Потім той, хто купив твій голос, іде тебе грабує. Но депутати продають голоса во время голосування в сесійному залі? Якщо депутати продають голоса, вони повинні сидіти. І в них треба забирати мандати. Для цього є антикорупційні органи, які повинні виконувати свою роботу. Але це не значить, що виборець повинен брати приклад із всіх поганих продажних депутатів. І якщо ми хочемо жити достойно, корупція починається. Говорять про боротьбу з корупцією. Давайте антикорупційний суд створимо і подолаємо корупцію. Боротьба з корупцією починається з зміни виборчої системи. Боротьба з корупцією починається з того, щоб на виборах не продавати свій голос. Боротьба з корупцією починається з економічного росту і з підвищення зарплат і пенсій, щоб люди не побиралися і за 3 копійки не продавали свій голос. Тому що достойні люди, багаті люди корупцією не займаються і не мають необхідності продавати свій голос. Тому давайте не по вершках скакати антикорупційні суди і все інше, а давайте в корінь зріти. А корінь корупції – це ніщета, це сировинна залежність, це продажа голосу на виборах. Хто переміг? Ну, точно не українці перемогли. Це репетиція парламентських виборів, чи ні? Да, це репетиція і президентських парламентських виборів, застосування адмінресурсу, підкуп виборців і так далі. Я вам наведу приклад по Гребінці Полтавської області. Наш кандидат у мери об'єднаної територіальної громади Віталій Колісниченко. Феноменальний результат – 81% від радикальної партії. За партію – 61,5% за радикальну партію. Із 26 депутатів Гребінці – 16 наших депутатів. Зараз адмінресурс, партія влади, намагається тягнути з оголошенням результатів, намагається сфальсифікувати. І отак робиться по всій країні. Тобто вони махлюють в кращих традиціях Януковича. І ми категорично цього не підтримуємо. І ми вважаємо, що отак вони будуть проводити і президентські, і парламентські вибори. Але ключове – це бідність людей. Чому людина продає свій голос на виборах? Тому що вона бідна. Тому що людині в селі немає за що вижити. І тому вони користуються моментом, коли приходять, купують цей голос. Тому я хочу, щоб люди не продавали свій голос на виборах. Для цього я борюся, щоб у людей була висока зарплата, висока пенсія. Тому ми вимагаємо з нового року 5 тисяч гривень мінімальну зарплату. Раз. З нового року. Не 3700, як пропонує уряд, а 5 тисяч гривень мінімальну зарплату. Коли ми говоримо про майбутнє країни, ви починали з цього програму, про демографію і про все інше, в першу чергу треба перестати торгувати сировиною. Тому що вона дешева і це малі валютні надходження до України. Нам треба торгувати готовою продукцією. І наша команда радикальної партії пропонує цілий план, ряд законопроєктів, які дадуть можливість відновлювати національне виробництво, звільнити від податків нове обладнання, щоб модернізувати його, щоб більше продавати готової продукції. Експортно-кредитне агентство, яке ми добилися, здешевлення кредитів. Тому що коли нам розказують про те, хто буде голова Національного банку, мені байдуже, хто буде голова Національного банку. Для мене важливо, яка буде процентна ставка по кредитах, щоб бізнес мав можливість у комерційних банках брати дешеві і довгі кредити, а не дорогі і короткі. І внаслідок цього програють конкуренцію на зовнішніх ринках. Місяць тому Єврокомісія прийняла рішення і встановили 60 євростони на нашу металопродукцію. Вони хочуть, щоб ми металолом їм вивозили, а внаслідок штучних обмежень витискають нас із європейського ринку металопродукції. Є, а взамін чого вимагають? Щоб ми скасували мораторій на вивезення необробленого лісу з України. Щоб ми скасували мораторій на вивезення з України металолому. Тобто вони хочуть, щоб ми сировину продавали замість готової продукції. Так от, якщо ми будемо продавати сировину, ми ніколи не матимемо майбутнього. Ми будемо пасти задніх, сировинна колонія, африканська.
А в мене політика інша. Продавати готову продукцію, більше заробляти, більше піднімати людям зарплат і внаслідок цього пенсії. Тому що коли от ви розказуєте, президент сьогодні підписав зміни до бюджетного кодексу у так званому пакеті пенсійної реформи. Що це за зміни? Видатки, які лягали на пенсійний фонд, зокрема соціальна допомога для людей, які не мають необхідного трудового стажу, тепер будуть виплачуватися з соціального фонду. А з пенсійного фонду буде виплачуватися тільки пенсія тим людям, які мають страховий стаж. І це дуже правильно. Тому що якщо ми з вами платимо внески до пенсійного фонду, а потім за рахунок наших внесків пенсію виплачують усім, у тому числі й тим, хто не має необхідного стажу. Чому у людей мають красти пенсію? Він сплатив внески, має виплачуватися пенсія. Але треба зараз переходити до накопичувальної системи. Ну, чим більше людина, платить внесків, тим більше в неї, щоб була її персональна пенсія.